Безпекові дискусії – це експертний майданчик, що докладно та детально демонструє владі проблемні питання оборонно-промислового комплексу, висвітлює роль і місце Ліги оборонних підприємств України у нагальних питаннях забезпечення силових структур сучасною технікою та озброєнням, боєприпасами та набоями, новітнім військовим спорядженням, засобами розвідки та зв'язку. Безпекові дискусії – це інформування можновладців та суспільства про можливості оборонних підприємств приватного сектору економіки. Безпека держави – особиста справа кожного. Доброго дня, шановні колеги, виконуючи обов'язки голови Державної служби експортного контролю України Савула Ігор Мирославович. Я виконую обов'язки вже протягом року з лишнім і за цей час встиг побачити, як на практиці реалізовуються вимоги чинного законодавства, як вітчизняного, так і норми міжнародного права в сфері експортного контролю, нерозповсюдження зброї масового знищення і звичайних озброєнь. І можу, в принципі, відповісти на ті питання, які цікавить сектор оборонних підприємств. І я так зрозумів, що тут присутні представники, які не всі стикалися з питаннями експортного контролю. І для яких важливе питання все ж таки, як забезпечити експорт своєї продукції і імпорт складових комплектуючих в інтересах розвитку свого власного виробництва. Стаття 13 закону нашого головного у сфері експортного контролю регламентує, що повноваження на експорт і імпорт товарів військового призначення надає Кабінет міністрів України. Є профільна постанова Кабміну 838 від 96-го року, яка повністю, її шоста стаття, розписує весь перелік документів, які необхідно подати до Державної служби експортного контролю. Законодавство у сфері експортного контролю досить непросте, воно складне, але ж близько 90 нормативно-правових актів. Але ж, починаючи з першого етапу реєстрації в Державній службі експортного контролю, наші працівники надають допомогу у розумінні повністю всіх цих процесів. Тобто, для того, щоб отримати повноваження, достатньо пройти кілька необхідних стадій. В першу чергу, зареєструватися в Державній службі експортного контролю. За цим створити в себе систему внутрішнього фірмового експортного контролю і отримати в Державній службі атестацію. Вже після цього Національна система експортного контролю, яка базується на колегіальному рішенні причетних державних органів, а це Міністерство закордонних справ, Міністерство оборони України, розвідувальні, контррозвідувальні органи, за погодженням робить висновки про те, що підприємство може бути допущено для самостійного експорту чи імпорту товарів військового призначення. Державній службі експортного контролю Ліга оборонних підприємств відома уже давно. І я дуже вдячний за змістовний лист від Ліги оборонних підприємств України, який через Кабінет міністрів надійшов на нашу адресу з пропозиціями щодо внесення змін до існуючого законодавства. Варто зазначити, що дуже цікаві, дуже слушні пропозиції. Їх загалом три, я не буду тут тратити час, щоб їх коментувати, але я зразу запевню, дуже вдячний Валентину Бадрак, який підписав свій лист на прем'єр-міністра. Дуже компетентно викладено бачення про те, як спростити процедури, пов'язані з експортним контролем і отриманням повноважень. Абсолютно всі три будуть враховані. Значить, ми зараз стоїмо на якому шляху? Ми стоїмо на шляху розробки пропозицій до змін основного нашого закону. Нема сенсу зараз переглядати 838-му постанову, яка вже в деяких питаннях вичерпала історично деякі процедури. Дійсно, там є недоліки. І тим більше варто зауважити, що постанова була створена набагато раніше, ніж останні версії зміни до основного закону. На жаль, в постанову деякі зміни не вносились. Але ж ми зараз
розглядаємо позиції нового законодавства, нового закону, і на основі внесення змін кардинальних до закону, які ми пропонуємо вже зміни подати до кінця цього року, мається на увазі подати на розгляд тільки на міжвідомче узгодження, оскільки на сьогоднішній день ми якраз отримали тільки в письмовому вигляді пропозиції від всіх причетних державних органів. Буде етап громадського обговорення, круглих столів, і до кінця року ми вже подамо проєкт. Звісно, наступним етапом будуть пропозиції, в тому числі до зміни цього порядка. Тому я не думаю, що є якісь взагалі проблеми з цим питанням. Експертний контроль з врахуванням того, що він не має можливості бюджетного фінансування проводити якісь великі конференції чи навчальні заходи, на сьогоднішній день абсолютно адекватно реагує на всі прохання заявників. Приходите до нас в службу, отримаєте повну консультацію. Ми на початковому етапі, на етапі подання заяв, завжди допоможемо оформити всі документи в оперативному плані. Вже далі, як то кажуть, коли ви отримаєте перші офіційні наші реєстрації, дозволи, будемо вже працювати серйозно, безконтактно. Тому що ви можете собі уявити, скільки заявників, скільки бажаючих, за всіма, як то кажуть, не ослідиш. От фактично такі перспективи. Шановні колеги, і єдине, що я би хотів перелічити для того, не буду коментувати всі положення 838 постанови, яка стосується надання повноважень. Я просто зачитаю вам на слух основні чинники, які розглядаються при прийнятті рішення, щоб ви просто розуміли, наскільки це серйозно. І хочу додати, що на сьогоднішній день ми вивчаємо світову практику Сполучених Штатів Америки, Європейську, для того, щоб оптимізувати процес. У нас Міністерство економічного розвитку і торгівлі визначило два головних стратегічних пріоритета. В першу чергу, це суворе дотримання міжнародних зобов'язань у сфері експортного контролю. І другий – спрощення, дерегуляція процесів бізнесових, спрощення цих всіх процедур, які якраз пов'язані з дозвільною системою, з наданням адміністративних послуг. І я вам скажу, що в тих же Сполучених Штатів Америки вони інколи навіть дивуються і кажуть, що, шановні колеги, у вас в Україні система дуже хороша, але ви дуже ліберально ставитесь до своїх заявників. Сполучених Штатів Америки коло тих, хто має право на експорт товарів військового призначення, дуже вузький. І процедура дуже марудна, відміну від нашої. Мало того, вони абсолютно заявникам не пояснюють причини, за яких вони відмовляють. У нас дещо, я би сказав, демократичніша система. Заявник чітко буде розуміти, чому йому відмовили і що йому необхідно доопрацювати. І згідно законодавства він має право, усунувши всі недоліки, повторно звернутися за правом отримання таких повноважень. Завершивши свій виступ, я зачитаю на слух основні чинники, які розглядаються при прийнятті рішень щодо надання повноважень. Діяльність підприємства на міжнародному ринку за попередній рік. Відповідність діяльності міжнародним договорам та зобов'язанням України. Відсутність обмежень на співпрацю з визначеними державами. Відсутність даних про порушення. Участь у виконанні державних замовлень. Участь у кооперації з виробництва товарів. Участь у реалізації міжнародних договорів. Доцільність надання повноважень, виходячи з інтересів держави, наявність системи внутрішньофірмового експортного контролю, наявність ефективної служби маркетингу, потенційні можливості щодо закріплення на ринку та освоєння нових зразків озброєння та військової техніки, можливості рекламної, виставкової, предконтрактної діяльності, наявність експортних варіантів документації, наявність дозволу на діяльність, пов'язану з державною таємницею, наявність відповідних нормативних документів, пов'язаних з цим, відомості про надання відомостей про тактико-технічні характеристики товарів. Вони взагалі розглядаються у взаємодії з МЗС, СБУ, СЗР і Укроборонпромом. Плану заходів щодо захисту відомостей, які становлять державну таємницю та забезпечення правового захисту державних інтересів під час передачі об'єктів права інтелектуальної власності, також за участю причетних міністерств і відомств. Можливостей для виконання робіт послуг на власних потужності. Кредиторської та дебіторської заборгованості. На це особливо звертає увагу Міністерство фінансів під час уже погодження проєкту постанови Кабміна. Плану заходів щодо забезпечення правового захисту державних інтересів під час передачі іноземним замовникам об'єктів прав інтелектуальної власності. Фактично, от за такими критеріями. І, звісно, по всіх цих критеріях постанова 838 вимагає від заявників представити необхідні документи. Але, шановні колеги, тих, хто ніколи не стикався з системою експортного контролю, хочу заспокоїти. Не такий важкий цей шлях. Я всього лише рік, а за цей час маса заявників вже пройшли більшу половину шляху
на отримання цих повноважень і на створення нами погоджених вже проєктів постанови Кабміна, які чекають своєї черги для розгляду урядом. Будь ласка, питання, можливо, є? Добрый день, Максим Стехов, Заводский Федерации. Игорь Васильевич, подскажите, пожалуйста, касательно получения дозвольного документа, это дозвольный документ на газовый контракт или это постоянный дозвол на экспорт? Якщо я правильно зрозумів питання, шановні колеги, під час реєстрації заявник у своїх реєстраційних матеріалах вказує всю номенклатуру товарів військового призначення, за якими він має намір здійснювати експорт чи імпорт. І якщо ця номенклатура вказана, і вона корелюється зі списками товарів військового призначення за певними позиціями ML там, 10, 13, 15, то за результатами отримання повноважень він має право здійснювати експорт-імпорт виключно в межах цих категорій товару, за якими він зареєструвався. Много раз. Много раз, так. Да, много раз. Так. Да. Ні, я правильно зрозумів питання. Я так, повноваження, вони ж, дивіться, вони виписуються в постанові Кабміна 1228, у нас є перелік всіх суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, які отримали право на експорт, імпорт товарів військового призначення. І ця реєстрація, верніше, ці повноваження діють 3 роки. Після 3 років, якщо не відбулось ніяких змін і суб'єкт здійснював свою діяльність і не потрапив під певні порушення чи ті підстави, які визначені законом, автоматично повноваження продовжується. Але ж чому я почав розповідати на рівні реєстрації, щоб правильно зрозуміли, що він має право здійснювати експорт, імпорт товарів військового призначення виключно в тих межах, на які він зареєструвався в Державній службі експортного контролю України. У нас, ну, на прикладі, щоб це було зрозуміло, підприємство «Форд» Вінницьке, всім відомо, воно ж нещодавно, воно давно вже має повноваження, а нещодавно вони дореєстровувались і доотримували повноваження Кабінету міністрів по іншій позиції списків товарів військового призначення. Тобто це ми вносили зміни в постанову Кабінету міністрів.